З якими проблемами стикається бізнес Чернігівської області? Що заважає експортерам та аграріям Чернігівщини працювати і розвиватися? Про це сьогодні в студії «Тими дня» будемо говорити з Віктором Лазарем, головою спільного представницького органу сторони роботодавців Чернігівської області, та Іриною Березинець, головою громадської організації «Сяйво Сіверщини». Дивіться о 19:20. Запитання ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.